Саш, отже, подивившись рейтинг, я замислилася. В нашій країні зникли пункти видачі безкоштовного дитячого харчування. Чому вони зникли? Чи є якісь проблеми у вітчизняного виробника? Це було дуже зручно і необхідно молодим матусям. І взагалі, чим тоді правильно годувати свою дитинку? Знаєш, мені як батько в найближчому майбутньому ця тема дуже близька і дуже актуальна, тому я вирішив запросити сьогодні до нашої студії гостю, яка має всі вичерпні відповіді на всі запитання, які тебе і мене сьогодні цікавить. Давай запросимо її і побачимо. Лілія Олійник – експерт з дитячого харчування. Має 3 вищі освіти. Закінчила Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана, Київський національний лінгвістичний університет і Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Автор численних статей і методик по вихованню дітей та здорового способу життя. Увійшла в топ-100 успішних українок 2018 і в рейтинг найвпливовіших жінок України «Women 500». Пані Лілія, вітаємо вас у нашій студії. Сьогодні говоритимемо про дитяче харчування, про проблеми вітчизняного виробника, про контроль якості і про багато-багато чого цікавого і важливого для нас. Тож розповідайте, будь ласка, з якої причини у нашій країні зникли пункти безкоштовного дитячого харчування, наскільки вони важливі були для молодих матусь? Ви знаєте, в мене 4 діток, і мені пощастило, тому що з моїм старшим сином саме такий пункт існував. І це було дуже круто, тому що, по-перше, педіатр, який вів догляд за дитиною, він завжди знав, що краще порекомендувати тій чи іншій дитині. Ви завжди знали, що ви можете вранці піти, і у вас на день чи на кілька днів є свіжа, здорова їжа для дітей. Наскільки я розумію, це проєкт, який було створено з допомогою державних установ, хоч і була, існувала якась невеличка оплата за це дитяче харчування, але дійсно це був дуже вдалий проєкт, тому що багато матусь, по-перше, вони не мають часу самим готувати, там робити якісь кефірчики, чи правильні пюрешки, чи знати, які молочні продукти більше підходять дитині. По-друге, це було завжди свіже, перевірене якістю, і тому всі матусі полюбляли цей проєкт. Чому він зник? Я думаю, по-перше, це, можливо, якісь бізнес-установи мають долучитися. Зрозуміло, що у держави, скоріш за все, немає змоги надалі робити такі проекти. Що важливо? Важливо не тільки створити такі точки, а і долучати якісну сировину для виготовлення цього дитячого харчування. І я не впевнена, що є на даний момент достатню кількість можливостей чи спеціалістів, щоб його продовжувати. А те, що він був популярний серед матусь, це 100%. Пані Лілія, скажіть, будь ласка, які проблеми зараз є в сучасних виробників дитячого харчування? З чим вони стикаються зараз? Ви знаєте, перед тим, як їхати на передачу, я знала, що ми будемо розмовляти про дитяче харчування. Я попросила свого дія, у якого 2 маленьких діток, принести мені цілу купу всього, що він купує зараз. Тому що моєму молодшому сину вже 9 років. І, звичайно, за цей час ринок дитячого харчування змінився. І я не настільки відсліджую його, як раніше. Але я взяла ці упаковки і дуже-дуже відповідально прочитала зміст. Знаєте, чесно, я була дуже здивована і в мене була радість. Я сказала, дуже круто, що ви купуєте саме вітчизняних виробників і що саме така продукція зараз є доступна для дітей. Тому що я пам'ятаю роки, коли на прилавках були виключно дорогі імпортні суміші. І склад я точно це пам'ятаю, крім є, там більш нічого не було. Так от, в цій суміші було чітко написано сроки, чітко написано, яка сировина, чітко написано, як давати. Тобто, величезна інструкція, з чого складається ця каша для дитини. Мені зміст повністю сподобався. Але наступне, що я подивилася, і, звичайно, вік дитинки – це 6 місяців. Це саме той вік, коли матусі, навіть якщо дитина це саме той час, коли ми вже починаємо давати дитинки ще щось. Але коли я взяла печиво, оця радість, вона трошечки зникла. Я згадала, що саме це печиво було улюбленим у моїх діточок. Впевнена, що для того, щоб зробити корисне смачне печиво, не обов'язково додавати
якісь хімічні чи штучні засоби. Тому що все, що ми робимо, що ми можемо створити печиво, це натуральні продукти. Тобто домішки все ж таки існували? Так. Так? Так. Якщо ми вже заговорили за вимоги до якості, які вони, власне, є? Вимоги до якості та безпеки сировині, чи що використовується для виробництва безпечного дитячого харчування? Звичайно, саме головне – це сировина. Звідки ця сировина? На жаль, виробники цього не вказують. Максимум, що вони можуть вказати, що сировина, вона доброякісна і підходить саме для цього віку. І що дуже добре, завжди на упаковках вказується вік. Це настільки допомагає матусям орієнтуватися. Але якщо чим менше вік дитини, тим більше вимог. І ці вимоги, я так розумію, на сьогоднішній день вони виконуються. Тобто три упаковки, які я подивилася, вони дійсно, я не знайшла нічого, що може бути шкідливо для малюків в цьому віці. Але коли це вже йде мова один рік, два роки і три, там допускаються різні речовини, які б я своїм дітям не хотіла давати. Що я маю на увазі? Це синтетичні мінерали чи вітаміни. Якщо цей вітамін є, всі знають, лікарі, кожна матуся знає, що він є в звичайних оліях, чи він є в звичайних горіхах, навіщо додавати синтетичний вітамін Е? Мотивуючи це тим, що дитині може його не хватати. Але ми ж не знаємо, які раціони дитини. Тому я вважаю, всі штучні синтетичні речовини, особливо у дитячому харчуванні, мають бути виключені і додаватися як вітаміни чи як БАДи безпосередньо педіатром. Вони не повинні міститися в їжі, яку ми даємо кожен день. От у мене доволі цікаве запитання виникло під час нашої розмови. Ви сьогодні говорили, що ви були задоволені тією продукцією, яку побачили на прилавках наших магазинів. Я хочу запитати про етикетки. Ви сказали, що ви прочитали, були задоволені складом, що там не було начебто нічого такого заборонено. Ви, як мама діточок, довіряєте взагалі тому, що пишуть на етикетках в нашій країні? Тому що в мене, наприклад, інколи виникають сумніви. Ви знаєте, в мене сумніви теж виникають. Коли, наприклад, я взяла печиво, яке вже для більш старших діток, і коли я прочитала, що там є, знову ж таки, пальмова, кокосова, рештки арахісу, як це може бути? Звичайно, це все, якщо вказано, воно там і є. І, можливо, є те, що не вказано. Але, наскільки я знаю, у нас зараз не існує контролюючого якогось органу, який б вибірково перевіряв якість та відповідність цим етикеткам. Це залишається тільки мамі розраховувати на довіру до виробника. І в цьому, напевно, є і проблема, тому що, окрім нас з вами, просто звичайних людей, насправді перевірити ніхто і не може. А які, наприклад, харчові добавки, вони заборонені, підсолоджувачі, наприклад, барвники, консерванти, от що заборонено? Звичайно, всі синтетичні речовини, тому що є барвники, які натурального походження. Mm-hmm. Це знає кожна жінка, кожна хазяйка, яка готує діткам чи пече. Є так само і різні смакові добавки, які ми можемо використовувати з натуральних продуктів. Наприклад, зараз дуже розповсюджено не використовувати білий цукор, а використовувати там, наприклад, якісь натуральні замінювачі цукру. Це завжди пишеться. Я вважаю, що виключно до 3 років не може бути ні одна синтетична добавка. Угу. Якщо це олія, це звичайна олія. Давайте на секунду Так. Залишимо виробників у спокою, поговоримо все ж таки про поради для молодих батьків. Ви сьогодні сказали про те, що прикорм повинен бути вже починаючи з 6 місяців, незважаючи, чи є грудне вигодовування, чи ні. Давайте поговоримо про це. Що можна давати дитині з 6 місяців? Що це має бути? М'ясо, риба? Що? Які поради ви дасте? Ви знаєте, я притримуюсь тих порад, які використовували ще мої бабусі і рекомендували педіатри, коли в мене народилася перша дитина. Я вважаю, що більшість порад, вони дійсно корисні і нічого з цього не змінилося. Вважають педіатри і бабусі, в яких є великий досвід, що найкраще давати дитині прикорм тоді, коли в неї з'являються перші зубчики, або коли вона сидить за столом з дорослими і сама починає проявляти зацікавленість чи інтерес. І у досвідчених матусь навіть існує такий тест, що коли ви сідаєте за столу, ви можете також запропонувати своїй дитині. І якщо вона тягнеться і намагається щось попробувати, оце настав час дати їй попробувати. І, звичайно, найперший, найкращий прикорм завжди, який рекомендували і педіатри, і бабусі, це були
коли натуральне яблучко, чи морковка, чи, наприклад, гарбуз. Наскільки я знаю, це класичний перший докорм, який давали дитинки по капельки або по грамчику для того, щоб подивитися, як вона реагує. Наступним прикормом в нас було завжди, це, звичайно, перетерті супчики, які спочатку готувалися теж з одного, двох, трьох компонентів і з часом додавалися компоненти. Насправді це залежить від дитини, не існує єдиного віку, коли дитинка потребує. Я знаю, що деякі матусі починають вже в 3-4 місяці додавати, а інші і в 7 місяців дитина просто не проявляє зацікавленості. І насильно заставляти, і, звичайно, ніхто не буде. Тобто матусі потрібно спостерігати за дитиною і підбирати саме те, що підходить їй, враховуючи, звичайно, рекомендації, які дають педіатри і матусі, інші матусі. Ви так смачно все розказуєте, і то з такою любов'ю. Хочеться от запитати, чи фастфуди, що з ними взагалі робити? Чи вони існують, вони створюють момент ожиріння в діток? Ми говорили про синтетичні добавки, про все це. Там все це присутнє. Що з ними робити? І найголовніше, діти ж тягнуться до фастфуду. Так. Дивіться, є такий психологічний тест, я розкажу про нього. Він дуже гарно відображений в казці про синю бороду. Коли він залишав своїх жінок і казав, ви можете ходити в будь-яку кімнату, але ту саму далеку суту кімнату, будь ласочка, ніколи не заходьте. Коли він від'їжджав, що робила жінка? Вона брала ключик від самої дальньої кімнати і ходила туди. Коли ми кажемо своїм діткам, ти знаєш, це шкідливо, це не можна, вони будуть ще більше туди тягнутися. Тому я своїм дітям дозволяю, але я розказую про наслідки, це по-перше, і я намагаюся давати їм таку їжу, яка була б цікавіша за фастфуди. Вберегти дітей і сказати їм, що це заборонено, це не можна, залякувати чи умовляти – це лише трата вашого часу. Тому що якщо його однокласники ходять, то ваша дитина теж туди піде. Все, що ми можемо зробити – це розказувати, показувати свій власний досвід. Угу. Мені дуже цікаво, коли матусі кажуть, як навчити мою дитину їсти здорову їжу. І при цьому вони їдять фастфуд. Угу. Я кажу, коли ви хочете навчити дитину їсти здорову їжу, подивіться, що у вас в холодильнику. Від чого ви в захваті, а що ви їсти, думаєте, так, аби схуднути, але це так несмачно, мені це так не хочеться, але ж це треба їсти. Насправді, смачна їжа і корисна їжа, вона краще, ніж фастфуд, особливо, якщо вона приготовлена вдома і з любов'ю. Є зараз настільки багато легких і швидких рецептів, які підходять нашим діткам. І якщо ви відкриєте, я сама, якщо чесно, це роблю, я відкриваю сайти, відкриваю сторінки, де матусі діляться, я роблю сама. Адже можна навіть звичайну страву подати дитинці так, що вона буде у захваті, там зробити, що моя мама, коли вона робила якісь сендвічі, вона там малювала щось, вона викладала якимись там зернятками, вона робила там то вулканчик, то якусь країну з допомогою зелені. Бо дітки, насправді, вони дійсно більше подобається вермішелька з м'ясом, чим якась там зелень, морковка і яблучко. І можна в звичайне блюдо, яке дитина любить, додати, можна разом із дитиною, якщо ви її долучите, то приготування це буде ще більше процентів успіху у вас, що дитині сподобається. Добавити, дати матеріали, продукти, які ви вважаєте корисні, необхідні дитині, і сказати, а давай попробуємо змінити цей рецепт, додавши щось таке, щоб було цікаво тобі, там, татові, мені чи молодшому брату. І ви подивитеся, яка в них фантазія і що вони витворяють. І вони потім з радістю будуть їсти це. Пані Лілію, наостанок таке питання. Ми з вами говоримо як дорослі люди, але тепер давайте згадаємо, як ви, я, там, колеги були дитиною. Інколи батьки не намагаються старатися, готують там смачну їжу, все дуже добре. А тобі не хочеться. От що робити батькам в такій ситуації, якщо дитина відмовляється їсти? Треба змушувати, не змушувати. Це капризи чи просто і бажання, і потреби її організму. Що робити в таких випадках? Насправді це найчастіше питання матусь, які дуже люблять своїх діток. Тому що вони намагаються накормити як можна більше і як можна різноманітнішої їжі. А дитинка не хоче, вона вбирає щось один продукт,
продукт і готова цей продукт їсти. Якщо в її зоні доступу є цукерки, більше її нічого не цікавитиме. Тому я пропоную завжди сховати це на після їжі, сказати: вибери, давай разом виберемо, що ти хочеш, а цукерочка буде потім. І тоді дитина, вона каже, вона коли зголодніла, вона не буде цукерку просить, вона каже: мам, мабуть, давай поїмо, бо я потім хочу цукерку. Це один такий момент. Інший момент, я ніколи не заставляю дітей їсти. Але якщо дитина не поїла, не захотіла, вона проснулась вранці дуже рано їхати в школу, я обов'язково дам з собою. Це може бути просто горішки з родзинками, це може бути порізане яблучко чи морква, чи все те, що в мене є. Мабуть, іноді я даю зовсім щось таке незвичайне, і дитині воно сподобається, або навпаки однокласникам сподобається. Але я ніколи, знаєте, дитина, якщо вона пропустить один раз чи два рази їжу і не пізне, нічого абсолютно не станеться. Але можливо, дитина відказується, тому що ця їжа, перше, не підходить їй. Друге, дитина погано себе відчуває. Третє, можливо, їй не вистачає чогось іншого, ви не можете самі визначити. Тоді я пропоную, перше, спостерігати за дитиною. Друге, обов'язково показати лікарю, тому що ми всі знаємо, що якщо дитина полюбляє солодощі або цукру, скоріш всього, це можуть бути якісь паразити. І, можливо, лікар дасть якісь трави пропити або якийсь лікувальний курс. Це може бути якісь проблеми, які ми можемо тільки помітити, коли у дитини різко змінюється апетит. Тобто це показник того, що потрібно більше спостерігати за дитиною, потрібно більше уділити їй уваги, але ні в якому разі не заставляти з'їсти це. Це я хотів від вас почути. Треба змушувати дитину чи не змушувати? Ми дякуємо вам за розмову, але це ще не кінець нашого діалогу. Сьогодні ми не обійшлися і без невеличких подарунків. Ми хочемо подякувати нашому партнеру. Це Дін 8 Shopping Space. Це мультибрендовий магазин люксового одягу та аксесуарів для створення бездоганного образу. Це для вас. І на останок нашого розмови ми приготували для вас невеличкий тест. Ми задамо вам три питання і хочемо від вас почути чесну, правдиву і дуже коротку відповідь на кожне з них. Добре? Домовились? Перше запитання наступне. Куди, в яку країну і скільки це буде коштувати, я говорю зараз про подорож, ви можете собі дозволити в даний час? Будь-яку європейську країну. Скільки це буде коштувати? Ну, мінімально це 800 євро, максимально 3000 євро. Приймаю. Яка бізнес-ідея надихає вас щонайбільше? Звичайно, це здорове харчування, це здоровий спосіб життя. І якщо ми можемо запропонувати нашим клієнтам щось пов'язане з цим, і це дійсно змінить їх життя, для мене це саме круте, що може бути. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, хто з гуру світового бізнесу, яка людина вас надихає якнайбільше і чому? А, тяжке запитання. Тому що саме в моєму бізнесі я не бачу людини, яка могла би стати моїм гуру і якою могла б вчитися. Це все, що я роблю самотужки. У вас є всі шанси стати цією людиною. Можливо, хтось в нашій програмі вже буде говорити про вас. Ми дякуємо вам за розмову. Бажаємо вам гарного дня. Дякую.